Все, супер, запрос вимкнув. Так, значить, зараз я перезайду цю презентацію, бо щось вона трошки заглючила. О, все, чудово. Так, значить, давайте перейдемо до першого завдання. У нас буде сьогодні взагалі два завдання в скречі. Значить, перше завдання, ну ми зараз з ним ознайомимося. Друге завдання, також воно таке цікаве, я над ним довго думав, взяв його з однієї популярної книжки. А потім ще пограємо трошки в гру, щоб прокачати трошки логічне мислення. Так, значить, всі заготовочки для ігорів я зробив. Тобто, а що за популярна книжка? Там програмувати потрібно по мінімуму. А що за популярна книжка? Ой, вибач, Демі. Що за популярна книжка? Може, я її читав? Ой, я не пам'ятаю, як вона називається. Якась книжка з основ інформатики, по-моєму. Ой, не пам'ятаю, чесно кажучи, як називається, от, чесно скажу. Я потім подивлюся. Але завдання там цікаве, потім вам покажу. Ну, давайте почнемо, мабуть, з більш простого завдання. Значить, нам потрібно буде написати такий звичайний, простенький скрипт для того, щоб проходити лабіринт. Значить, давайте я вам одразу покажу цей лабіринт. Я його вже створив у скретчику. Зараз я вам його покажу і кину вам посилання. Так, ось він цей лабіринт. Це ви самі створювали? Да, значить, я основу для цього проєкту розробив сам. Зараз я вам його швиденько покажу. Значить, його суть у наступному заключається. У нас просто є лабіринт і є крабик. Ось такий. Значить, у нас крабік спавниться з самого початку, якій стартовій точці, вона позначена таким жовтим кольором. А кінцева точка, куди крабік має дійти, це рожева точка. Причому тут можна позицію цієї рожевої точки самому обрати. Зараз я покажу, як це робиться. Ну, тут обрання трошки специфічно устроєно, ну, зараз це все покажу, звісно. Значить, яка буде ваша задача? Точніше, навіть наша задача. Наша задача буде зробити так, щоб крабік, ну, зрозуміло, просунувся до фінішу, і при цьому ми можемо використати тільки такі команди. Значить, переміститися на певну кількість кроків вперед. Можемо використовувати команду поворотів, які завгодно. Тобто оці три команди з поворотами ми можемо спокійно використовувати. І можемо використовувати оці дві команди: змінити X і змінити Y. І все? Так, да. Ну і ще оцю команду, щоб було цікавіше. Тобто оці сім команд ми можемо з вами використовувати. А коли натисне то зелений прапорець, не треба? Зараз я це поясню. Да, зараз ми до цього ще перейдемо. Значить, можна використовувати... Що, вибач, Демір? Чи треба взяти, визначити, пройти лабіринт? Окей, да, давайте я спочатку прямо поясню. Значить, я тут вже... Зрозуміло, створив лабіринтик і створив невеличкий код. Значить, що в цьому коді є? Оці дві строчки, вони відповідають за те, щоб крабік перемістився осюди у старт і повернувся, ну, так прямо. Потім у нас є тут змінна така позиція фінішу. Значить, це у нас циферка від 1 до 6. Значить, якщо ми будемо вводити різні циферки ось сюди, у позицію фінішу, то у нас оця точка фінішу, вона буде переміщуватися у різні точки. Ну, наприклад, якщо ми ось тут напишемо двійку, у нас рожевенький кружечок переміститься сюди. Якщо трієчку, то, наприклад, ось сюди. А четвірочку, ось, будь ласка, аж в кінець перемістився. Потім п'ятірочка, ось сюди. І ще у нас тут є шоста позиція, по-моєму, ось сюди. От всього таких місць, де може бути фініш, їх 6. Тобто не так багато. Там найпростіша позиція, це, по-моєму, п'ята, ось тут. Потім у нас є команда така, пройти лабіринт. Значить, це команда, яку я вам пропоную доповнити. Значить, ось сюди, оцей блок визначити, да? Ну, визначення команди. Я пропоную вам додати весь код для проходження, власне, лабіринту цим крабіком. Ну, при цьому, я вже сказав, ви можете використовувати оці тільки команди. Команди для поворотів, їх всього три.
Так, де тут третя? Ось три команди для поворотів. Повернутися в напрямку і поворот на певну, ну, на певний градус. Потім переміщення на певну кількість блоків, зміна ікса, зміна ігрека. Оці сім команд ви можете використовувати при переміщенні. Ще для того, щоб наочно показати, як ваш крабик проходить лабіринт, я рекомендую використовувати цю команду очікування і додавати її після там кожної дії, яку зробив крабик, щоб просто бачити, як він переміщується. Так, ну і у кінці, якщо крабік у вас. А чому ми не можемо просто поставити, наприклад, чому саме на ці позиції, а не просто будь-де? Чому фініш не може розташовуватися будь-де? Так, а саме на определених точках. Ну, дивіться, я просто хотів поставити оцю точку фініш так, щоб до неї було реально потрапити. Бо, наприклад, Ні, вона ну, могла б. наприклад, можна поставити. Так, але можна дати, але чому саме на позиціях? А, ну в цілому, ти права, можеш, наприклад, ну, можна змінити код так, якщо хочете, щоб оця точка вона спавнилася будь-де. Хочете? А можна зробити так, щоб вона спавнилася як хоче? Так, звісно, але чому я це не розробив? Тому що якщо я зробив би повністю рандомний спавн цієї точки, то вона б могла з'явитися ось тут, наприклад. І ми б до неї ніяк не дійшли, наприклад. Ось так. Тому я їх поставив. Ну, тому я надав можливість у цій точці з'являтися тільки у тих місцях, до яких реально дійти, щоб оця точка фінішу вона не пересікалася ніде з лабіринтом. Або, наприклад, щоб вона не з'явилася ось тут прямо біля старту, теж було б цікаво. Тому там всього їх 6. Ну, але якщо хочете, можемо змінити код так, щоб вона спавнилася будь-де, в цілому це не суттєво. О, значить, ви зрозуміли, вам потрібно додати код для цієї команди проєкту лабіринт. Ну і потім, вже як фінал, коли ви все зробите, то буде ось ця фінальна перевірочка, що якщо краб у вас торкається фінішу, то ми пройшли лабіринт, все окей. Значить, ну тут ще додано код для. Господи, як це називається? Для переміщення оцієї точки фініш у оцій заданій точки, але я не думаю, що є сенс розглядати. Детально цей код, він не дуже цікавий, такий повторюється часто. Тобто, ваше завдання буде тільки визначити, ну, написати цю команду, так, про лабіринт. Да, Кирило, будь ласка, ти підняв руку. Уважно слухаю. А скрічі можна зробити типу фантомного блока, але або щось такого. Типу, що нам здається, що це. Що туди не можна пройти, але насправді крабік може через цю лінійку перейти, типу. Так, я правильно зрозумів питання. Чи є, типу, такі об'єкти у скречику? Типу прозрачних, да, щоб справді. Цей об'єкт, це кожен об'єкт, який є у скречі. Якщо. Я також так подумав. Якщо не обрати. А що треба обрати, щоб він не мог туди пройти? Треба код написати, щоб там, якщо торкнувся цього, то ну то все закінчився. Тебе більше нема. Ну, починати спочатку, ну як це не хті. Починати спочатку через те, що ти. Просто не зайшов, типу, просто случайно наткнувся на стіну. Ну як... так? Ну, то ми ж не вмираємо, коли об стіну б'ємося, як не як. Це дивлячись в яку. Якщо б. Так, це не рахується. Так, ну зараз я щось не зловив трошки саме питання. Окей, ну якщо я правильно зрозумів, да, до стін торкатися тут не можна. Тобто, якщо ви торкнетеся стінки, то якби крабік вам нічого не скаже, він та пройде, але це буде не дуже круто. Не дуже чесно, так? Да? Не дуже чесно, так. Да. Ну, але давайте я. Але все-таки можна тоді ставити розташування будь-де. Бо все-таки крабік можна залізти на стіну і все. Якби.
Може, але ж це буде тоді не цікаво. Нам варто потренувати саме з логічним мисленням. Давайте я вам так чисто. Але все-таки потрібно, можливо, якщо зробити код, чи якщо, якщо він можна зробити всі лінійки різнокольоровими, і якщо він торкається цих кольорів, то він, типу, починається спочатку. Але зробити так, що якщо він торкається одного кольору, то він може через нього пройти, типу так. Тобто, наприклад, зробити трошки маленька відстань, ну, трошки світліший чорний, наприклад, кольор, щоб люди це не помічали, якби. І зробити, що якщо він торкається чорного кольору, то він переходить в початок. А якщо він торкається такого трошки світлішого кольору, то він проходить через нього, то у нього з ним нічого не відбувається. Типу так. Ох, ну це, якщо чесно, буде дуже довго додавати, але ну так, насправді це важливо. Ні, чому? Це просто, якщо зробити трошки світліший чорний кольор, ось у вас все чорне, можна зробити трошки світліше, щоб люди не помічали, що він світліший цей кольор. Типу так, я не знаю. Діло в тому, що оця вся мапа, вона представляє собою такий об'єкт, який накриває весь простір на карті. От в чому справа. Тому ну, я зробив таку мапу чисто для простоти. Тому що в ідеалі потрібно було кожну стіночку промалювати і потім вже кожну стінку додати на цю мапу. Але це було б дуже складно, тому я створив усю мапу як один об'єкт. А якщо б, якщо ми хочемо зробити так, щоб, наприклад, був якийсь колір, через який крабик може проходити, то тоді нам потрібно було б перемалювати цю мапу повністю, щоб тільки стіночки були. Багато-багато таких стіночок зробити. Або, як варіант, витерти, ось тут у образі можна взяти гумку і витерти весь цей білий простір, який є між стінками. Тоді, так, да, можна було б таке створити дуже легко. Але, на жаль, у моєму варіанті такого не можна зробити. Ну, якщо хочете, можемо потім разом погратися з цим. Так, ну, давайте я так чисто швиденько покажу, що вам може знадобитися у процесі виконання. Я зайду швиденько в Paint. Значить, кожен об'єкт у Scratch, ну я так нагадаю чисто, це об'єкт, наприклад, він може рухатися у певному напрямку. Напрямок показано ось тут, у напрямі. Тобто отак ми можемо прям задавати напрямок. Є декілька команд для того, щоб напрямок задати. Можна на певний градус, на певний кут повернутися, або повернутися у певному напрямку. Значить, в цілому нам може знадобитися там кілька команд для поворотів. Якщо, наприклад, об'єкт, ну, ви хочете направити об'єкт сюди вправо, то це означає поворот на 90 градусів. Якщо вниз, це означає поворот на 180 градусів. Якщо вліво, то це 270 градусів, а якщо вверх, то це 0 градусів. Ну, от така абстракція, да? Тобто ми можемо вертітися по кругу на певний там кут. Ну, ми це з вами начебто проходили вже, тому, можливо, тут не буде нічого складного. Так, ну і зрозуміло, що ця команда переміститися там на певну кількість кроків, вона переміщує об'єкт у ту сторону, в яку ви задали. Давайте я так чисто оберу якусь простеньку точку, да, куди ми маємо переміститися, і, наприклад, напишу для неї якийсь простий алгоритм для того, щоб туди дійти. Наприклад, я ось тут задам позицію фінішу 5, і ось у мене фініш буде знаходитися у цій точці. Давайте я чисто так для тесту пропишу невеличкий алгоритм. Наприклад, спочатку мені треба рухатися прямо. Да? У нас крабік вже повернутий у ту сторону, куди я маю рухатися, тому я, наприклад, переміщу його на 100 кроків. Так, дивлюся, куди він переміститься. Ну, він перемістився якраз у зручне місце, у якому ми можемо його повернути у цьому напрямку, дивіться. У напрямку 90 градусів, щоб він якби пішов вправо. Тому мені треба додати команду повернутися в напрямку 90 градусів, щоб він повернувся якби направо. Так, чудово. Ось він повернувся тепер направо. Тепер я його переміщу знову ось сюди направо, наприклад, там на 70 кроків. Подивимося, що буде.
Так, мало 70, да, кроків. Перемістимо на 80 кроків. Є мало. Ну, Та давайте нам на потрібно 100. теж там на 90 або на 100. А Навіть що? тут на 110. Да, тут, мабуть, на 110. Ти права. Ось, можна навіть на 130. Мабуть, якось так. Ну, от, а, ні, 130 це вже багато. Ну, там, наприклад, 120. Багато? О, Ми супер. будемо цілий пік сидів вираховувати. Та ні, тут насправді не складно. Тут так чисто посидіти, трошки подумати. Потім ми маємо знову крабіка повернути, щоб він рухався прямо. Це у нас команда повернути в напрямку. Ось там 180 градусів. Так, ось щось я перемудрив. Ось там 180. А потім переміщуємося там знову на якусь кількість кроків, наприклад, там на 50. А можна між цими командами додавати, наприклад, очікування певне, щоб ми просто бачили ефект руху крабіка. Ось так. Тут можна навіть трошки менше часу задати, наприклад, 0,5 ось туди, 0,5, 0,5, ну і, наприклад, там 0,5. Так, ну давайте подивимося. Ой, я випадково вимкнув презентацію. Так, давайте подивимося, що в нас вийшло. Ну, крабік у нас ось так рухається. А ви От, тут ну. зробили занадто вузьке, начебто. Де саме? Там, де крабик має далі йти. Ось тут. Так. Та ні, він начебто проходить нормально. Та Начебто, тут можливо. пікселі не, ми не будемо пікселі вираховувати. Ну, якщо там крабік трошки задіне чорну стіночку, то це не біда. Тут головне просто, скажімо так, потренувати ці команди переміщення, просто трошки розвинути алгоритмічне мислення. От. Можете. Да, давайте я вам скину послання. Так, сподіваюся, так буде працювати. Так, все супер. Я начебто кинув вам посилання. Можете спробувати з ним пройти. Спробуйте, чи воно там все заходить. А що це за посилання? Для чого воно? Я вам скинув посилання на цю програмку з крабіком. Вам потрібно написати алгоритм для того, щоб довести його через лабіринтик. Ну як, ви спробували зайти? Заходить нормально. Зараз. Добре. Так, ну, це ми виконаємо, там це хвилин насправді 5, мабуть, займе, так чисто потренуватися. Потім ми пограємо з вами в гру прикольненьку, якщо там вистачить часу, у що ще пограємо. Прошу кажучи, що у нас сьогодні такий більше урок на розслабоні. Так. Все зайшло. Зайшло, супер. Так, Дамір, Кирило, у вас зайшло нормально? У мене просто жах. У мене комп'ютер висне і все. О, господи, що ж зі мною так, а? У мене теж. Як я тебе розумію? Ні, ну в мене він теж висне, але це із-за гри. А можна перейти сюди по вашим проєктам? Да, звісно, звісно, як вам зручно. Можете за послання, можете там проекти, якщо так буде зручніше. У мене просто комп завис, я не можу нічого включити повністю. Я включив нову вкладку і все, і воно зависло. Я не можу тут навіть щось, навіть на предыдущі вкладки натиснути. Просто не реагує. Вже закрити його не можу. Так, ну можеш. Перезавантаж. Можеш. Трішки або перезавантаж, або трішки почекай. Може, Так, просто можеш спробувати кілька перезавантажити. Ну, це я думав, але у мене тут. Я сохраню, потім тут є проєкт мій. Буду сохранити його. Так, можеш спробувати перезавантажити і це вийде. Так, Адаміру, тебе вийшло зайти на цю програмку.
Так, да, мене вийшло зайти на цей проєкт. Супер. Супер. Ну, тоді можете обрати якусь там позицію для фінішу. Тут найлегше буде, мабуть, п'ята. Ну, знову ж таки, да, щоб обрати якусь позицію для фінішу, вам потрібно змінити та позиція фінішу. Одиничка. Це у нас спавниться кружечок ось тут. А двійочка. Так, двійочка це ось тут. А трійочка ось тут. Четвірочка там десь далеко, ось тут аж. А п'ятірочка найлегша, можете брати п'ятірочку і просто там дійти до фінішу до п'ятої цієї позиції. Так, мабуть, буде найлегше. Тут нам знадобиться всього там команд 7, це так чисто потренуватися і все. Значить, тут не має бути нічого складного. Всім, я сподіваюся, зрозуміло, да? Як це виконувати, як цим практикуватися. Так, чудово, начебто зрозуміло, так? Так. Супер, чудово. Ну тоді вам вистачить хвилин 10 на це завдання. Так, вистачить. Ну добре, тоді давайте 10 хвилин і пробуйте його виконати. Потім можете а показати, як що у вас перекласти Scratch? Бо в мене все навіть не на англійському. Так, давайте в мене значить, на якомусь... Це треба взагалі... перейти у Я знайшла вже. Да, налаштування, мова і тут ось. Я вже знайшла. Супер, чудово. Так, ну тоді а десь... ще раз сказати, які можна блоки використовувати? Да, звісно, можна блоки будь-які використовувати, але крім оцього читерного, ковзати в якусь позицію і переміститися. А ну, що і не крім так з ним? Ось цих. Ну, якщо б ви, наприклад, використали цю команду, то я б міг до фінішу перейти в одну команду. Я дивлюся координати фінішу, мінус 82, мінус 93. Пишу мінус 82, мінус 93. Перетягну. У мене читерна якась штука вийшла. Я щось неправильно зробив. Так, крабик. Так, ну от головне оці чотири команди не використовувати, бо вони такі читерні. От, наприклад, однією командою я можу перемістити краба одразу до фінішу. Ні, мені потрібно бере. А можна переміститися на 100 кроків використовувати? Так, можна використовувати всі команди для поворотів. Ось ці дві. Переміститися там на певну кількість кроків, повернути в напрямку, змінити ікс. Я просто таке, що зробив тут таке жахливе. Зараз я переверну. Не страшно. У мене цей. Ось я натискаю сюди, і він переміщається чомусь сюди. Я, мабуть, неправильно написав поворот на 15 градусів. Тому він переміщається ось сюди. Чомусь. Просто прямо йде. Жаль, ну зараз я вимкну секунду демонстрацію, подивлюся більш детально. Так, зараз закріплю тебе. Так, закріплю. А можна сказати? Все пішло на прах. Просто прийдеться перезавантажувати. Ладно, зараз. Прийдеться перезавантажувати. Перезавантажити, да, тому що я знавіючись. Я ось і мінус в тому, що робити як спрайт цей, як його називають. А як спрайт. Так, да, ще одне ж зауваження на всяк випадок. Треба писати код для проходження лабіринту, ось тут у блоці визначити. Так, на всяк випадок. Так, ну тоді удачки вам. Має бути не дуже складно. Оця команда переміститися на певну кількість кроків вперед, вона рухає на, ну, там, на певну кількість пікселів.
Ось ще, Домір, вибач, будь ласка, знову щось не мене почув. лабіринт ховав краба. Карта фільма. Сховав краба лабіринт? Так, це ще все справи. А, так, там треба бути обережно. Там лабіринт, він теж як спрайт іде. Ого, який котик. Від цього фільму. Бідний фільм. А старт загалі не працює. Давайте я напишу це з вами, поки ви теж пишете, щоб я не сидів. А що зробити, щоб краб не вверх йшов, а вниз? Бо він вверх йде. Що ви бачите? Як зробити, щоб краб йшов вверх, а не вниз? Бо він вверх йде, а не вниз. Ага, я зрозумів. Да, дивіться, значить, кіт, він повертається у певному напрямку. Ну, взагалі, будь-що, що рухається, воно має певний напрямок, да? От напрямок, він вимірюється у градусах від 0 до 360. А тут вам знадобиться все 4 повороти. Значить, якщо ви хочете, щоб кіт рухався вверх, то це поворот на 0 градусів. Тобто, ви маєте використати команду, зараз я покажу, повернутися в напрямку 0. Да? А тут, якщо ви натиснете на цю штучку, то ви можете прямо ось так повзуночком, да, підібрати, ну, у якому напрямку має рухатися ваш кіт. Ось, наприклад, 0 – це переміщення вгору, а 90 градусів – це переміщення вправо, 180 – це переміщення вниз, 200, а, мінус 90, мінус 90 – це переміщення уліво. Вже вирішено, то в минулому потрібно було не такий, як в першому зробити, а протилежно. А, зрозумів, так. Бо Ну, тоді добре, тут не зрозуміло, він повертається так само, і спробуй зрозуміти. Все, проблема вирішена. Ну, супер. А як так, я поки що він тоді з вами щось теж напишу. А є питання? А як зробити, щоб він поворачував ось сюди? У мене, як воно виходить, у мене ось так ось поки що. А як зробити, щоб він переміщався в сторону? На скільки градусів повернути? Так, тобі треба взяти команду, задати... Ах ти, мураха! А, я йду. Вийшов. А хтось зараз щось говорить? Розумію. Так як зробити, щоб він поворачував? Там є команда повернути на скільки то градусів? На скільки то градусів, да. Я пишу на 15, і воно мене не розуміє. Я не знаю, наскільки так треба. Напиши, там є 0, 90, 270 і 360. Угу. Вас не чутно. У вас вимкнений мікрофон. Я зрозумів, мене чомусь вибуло з зуму, я не знаю, чому це проблема, але це дуже дивно. Так, зараз я продемонструю, як там вирішувати проблему з поворотом зараз. Ось є команда поворот. А, так, все, загрузилося, да? Бачите екран? Так. Супер. Є команда повернути в напрямку. Вона задає поворот. Поворот вимірюється числом від, так, зараз, від мінус 180 до 180. Ну, по-простому. Ви тиснете на оцю циферку, і у вас вилазить такий циферблатик зі стрілочкою. Ось стрілочка. І ви просто вибираєте стрілочку, в якому напрямку ви хочете повернути вашого крабіка. От. Обрали, наприклад, ось я хочу повернути направо. Все. Обрали, там тикнули кудись у інше місце і додали команду. Все.
Ось так це працює. Ось, наприклад, так я повернув крабіка вправо, отак я можу його повернути, наприклад, вліво, отак можу повернути його вниз, а ось так вверх. Так, сподіваюся, що з цим зрозуміло більш-менш. От як погано, що цей лабіринт це спрайт. Я вже 1, 2, 3, 4, 5 вкладку створюю, щоб створити пост. Ага, так, я щось не подумав, да, забув його спрайтом. Не пам'ятаю вже чому, але вибачаюся. Так, давайте я разом з вами буду щось писати. Було цікаво. Як там у вас, до речі, успіхи? Нормально? Сподіваюся. Боже, він іде куди попало. Щось там не виходить? З поворотами найскладніше. А ви говорили нам хвилин 10 хвата. А тут ми Ну, на хвилин можна 40 залишимось. Відповідь проста. Ні. Ну, якщо десь хвилин не вистачить, то давайте трошки більше, тому це не проблема. Потім пограємо в гру, щось цікаве зробимо. Так, якщо є якісь питання, то да, кажіть, я з радістю допоможу, я тут буду паралельно щось робити, також писати, щоб не сидіти просто так. Краб пройшов лабіринт, але він перепригнув стіну. Ще лінгу, будь ласка, напишу. Краб пройшов і вже написав те, що він молодець, але він перепригнув стінку. А, типу, як у мене, мабуть. Ну, піде. Так. Ладно, нічого. Бо я там з одним поворотом не вписуюсь. Вписалася, є. Він Ура. пройшов. Я перепробувала вже повернути з одної сторони і з другої. Складно Ну, буде. я радий, До що цього тепер краб є пройшов. один код чи багато різних кодів можна придумати. Ще Демір, вибач, будь ласка, знову не А почув до цього завдання капець. можна багато різних кодів придумати, чи всього один є? А можна багато різних, можна там на різну кількість кроків переміщуватися. Тобто там є безліч варіантів. Насправді, як придумати все це. Там якоїсь правильної відповіді немає. Тобто є просто задачка, типу, перемістити там крабіка із точки А в точку Б, а виконувати ми вже можемо її по-різному. Наприклад, у мене поки щось таке виходить. О, в мене схожий код. Ну, супер. Це чудово. Значить, сподіваюсь, ми йдемо правильним Тобто він шляхом. такий коротший. Знаю. Ти що робиш? Ти куди йдеш? Крабок, крабок. А. Так, да, щось я вже сам зрозумів, що якийсь лабіринт навіть великий вийшов.
не дивлячись на те, навіть що тут буквально кілька кроків треба зробити, все одно щось виходить довго. Ви думали, будемо його ставити десь в іншому куту? Ні-ні-ні. Ну так, тут я щось, мабуть, крім п'ятої позиції, тут можна більше нічого і не обирати, так. Так, ну я начебто свій варіант я вже зробив. Дивлюся, як працює. Начебто щось працює. Так, начебто щось працює, але не дуже вірно у мене. А Вот, тепер можна маю вже я працювати. покажу? Звісно, звісно. Так, я вимкну презентацію. Будь ласка, я буду радий Тільки подивитися. написано те, що організатори включують демонстрацію екрану учасників. А жесть. Так, я зараз все зміню, бо, мабуть, коли вибило, то воно щось змінилося. Все, я налаштував усе, можете викладати. Показую. Ось, видно? Зараз воно грузиться. Да, видно. Чудово. Ось. Вибачте, але... Ліна, як у тебе кружочок на тому місці стоїть? У мене зовсім у другому місці, ще далі. Ха-ха, я зрозумів. Так, я зараз покажу, як це виправити. Так, Ліна, молодець, круто вийшло. Супер, чудово. Ставлю лайк. Так, зараз, як тут у зумі поставити лайк, як хочеться зробити? Во, лайк. Мені О, сподобалось. взагалі круто. Я навіть з двох А аккаунтів як це ставлю лайк. робить? О, Так, зараз сердечко. я покажу Кирилу, як змінити мапу. Дивися, тут є от така строчка хитра. Надати позиція фінішу, значення, і тут якась циферка стоїть. Тут можна регулювати цю циферку. Тобто можна тут поставити якусь цифру, і в залежності від цифри у нас оця точка фінішу, вона переміститься у якесь положення. Наприклад, це перше положення, це друге, це, наприклад, третє, це четверте, ось це четверте. Але найлегше тут п'яте, тому я рекомендую використовувати п'яте. Ось п'яте. Шосте ще є, при шостому положенні він туди становиться. Але рекомендую от взяти п'яте положення, воно тут найлегше. От, і написати треба цей код для лабіринту. Так, у мене начебто вийшло щось типу схоже, як у Ліни. Типу, у мене ось так якось крабік рухається. У Там він, мене можливо, десь найвелика спинку забив. проблема, у мене сама велика проблема. Так, яка проблема? Я натиснув на лабіринт. Так, ну давай я теж натисну на лабіринт. Ага, я зрозумів. Так, ну все, що треба зробити, це... Треба зробити. Ні. Ні, ні і ні. Це треба убирати лабіринт і якось його... О, Так, ні. ну може бути. Так, давайте дивитися. Так, правка. А, дивіться, да, тут більш очевидний шлях. Так. Да, тут очевидного шляху не буде, тільки треба перегружати, мабуть, я не знаю. Дивіться, да, можна ще так зробити. Можна цю штуку дублювати. Потім вилучити. Так, зараз. Вилучити, ось так. Поставити там мапу потрібне положення, наприклад, ось так. А потім продублювати ці точки старту. Ось раз продублювали. Так, і де воно з'явилося? Да. Незручно. Я теж зламав свою програму. Ура! Так, ну тоді да, найочевидніше рішення це просто не натискати на лабіринт. І все. Мабуть, все. Да, чомусь я це зробив як спрайт, це було погане рішення. Я все одно не зрозуміла, щоб, ну, натиснули і все. Ну, виходить, да, якщо я натиснув так на лабіринт, то все, він став поверх усіх картинок і більше мені нічого не показує. І все. Так. Да. Ну, потрібно було б краще думати. Наступний раз будете ще думати.
Треба думати, як бачите, да. Я щось не подумав про це. А Так, а можна я мені можу? показати позицію, будь ласка, яка є, яка шоста? А, яка? Я вже не покажу, але п'ята це п'ята позиція, п'ята, вона Ні, найближча. а можете третю показати, будь ласка? Я зрозумів, що п'ята, але третю можете показати? Третя, так. Ну я вже без лабіринту покажу. Так. Третя, вона. Так, зараз. Третя це ось тут. Воно якби збоку трошки. Воно ось тут. Якщо видно, де я мишкою клацаю. А, поняв. Все, я наладив. Супер, чудово. Так, як у вас там успіхи, Кирило, Дамір, Ілля? Як ви справляєтеся? Все нормально? Мені вже потрібно йти, до побачення. Дякую за заняття. А, добре, да, пока-пока. Був радий також бачити. До зустрічі. Готуйте наступний раз фігму. Добре, Покажіть я. там, як створити якийсь там сайт. Лін, Без. твій контакт був потрібен. Тут нема. Все, нікому. Так, я готую фігму на наступний раз. Я багато з нею працював, тому я підготую щось цікаве, Давайте не тоді одне заняття, далі. а так само, як і в скречі. Багато. Добре, без проблем. Давайте багато з нею зробимо з фігму. Я До тільки радий. побачення. Так, пока-пока, був радий бачити. Так, тепер ми залишилися в чотирьох. Кирило, Дамір, Ілля, як ваші успіхи з Я цим завданням? роблю. Я А, роблю. добре. Мені не дуже виходить, але я роблю. Ой, Дамір, що, вибач, трошки знову погано. Говорю Прекрасно. прекрасно. Краще не бувало. І не може бути. Так, прекрасно, це був не сарказм, сподіваюся. Ну так, це правильно, це не лапки. Лапки, точніше. Це не лапки. А, зрозумів, тобто справді все прекрасно. Так. Чудово. Так, а як ви там, на якому ви етапі вже? Ви довели крабіка близько до фінішу, чи ще ведете? Це воно фініше дуже близько, тому його легко. Ага, добре, добре, тоді дроблюйте, потім пограємо з вами в гру, щоб А якось що за гра? підігрітися. Гра у нас буде також на логічне мислення. Так, зараз я покажу, що це за гра. Ось її опис. Значить, я не знаю, як вона правильно називається, але вона класно вчить пояснювати якісь речі, якісь слова. Класно вчить мислити. Ви маєте обрати якесь слово, почати його пояснювати, але не називаючи цього слова. Тобто просто описувати щось, і Ой, люди це мають здогадатися. гра. Так, сподіваюсь, вам така гра сподобалася, так? Да? Так, мені Супер. дуже. Чудово. Тоді зараз пограємо. Якщо в цілому вам вже скучно цим займатися, можете це залишити на потім, і ми можемо з вами зараз поступити. Ні, я повинен доробити цього краба. Він мене вже вкрав. Я Повинен. повинен його добити. Я повинен. Добре, я. Питання життя і смерті. Я радий, що ви настойчиві, тому це круто. Якщо треба буде якась допомога, то докажіть, я допоможу. Але я вже зламав свою ж програму. Ну, в мене також декілька секунд тому це відбулося. Я вас чудесно прям розумію. Да, це я, вибачте, будь ласка, мене. Я трошки притупив з цим спрайтом. Ну, я можу його зараз перемалювати швиденько навіть. Зараз я його навіть швидко перемалюю, поки ви робите. Не знаю, навіщо я це перемальовую, але why not. Ну, ви смішні. Не знаю, не Да. лише перемогли, а я. Але, не важливо. Так, ну в цілому, мабуть, вже ніхто не буде цим лабіринтом користуватися. На жаль, але нехай буде. Ніхто. Можливо, ви
коли захочете. Зараз у мене момент тестування. Я тестую свого краба. Скільки ж Супер. натерпілася ця карта? Не поняв. Ей, чувак, ти не то зробив. Ладно. І тебе розумію. Всіх розумію. Добре. І остання команда. Чекати одну секунду. Не понял. Я її неправильно поставив. І тепер активував, а у мене краб кудись дівся. О, ні. Це можна отак от зробити, і все. Все, будь на місці. Все, тепер потрібно зробити ось так. І так. Майже. Так. Все, тепер тестую все. Супер, давайте. Тестувальники! Не повірите, але мій краб ходить верх ногами. Він пройшов лабіринт на глазах. На очах він лабіринт. Або на своїх ногах. Це норма. Це норма, це нормально. Ми також іноді ходимо на голові. Добре, можна мені показати? Так, звісно. Так, зараз один моментик. Оп. Потрібно це так от звинути. І оце так от. Раз. І все, я показую. У мене давай. Настав. Так, закріпили? Так, да. Починаємо. Так, ого, ти обрав не найлегший спосіб. А він у мене такий був. Я такий, який був, такий і вибрав. Ага, добре. Це третя позиція. Третя, так? Ага, ну супер. Є, все, чудово, ти довів крабіка до фінішу. Ура, крила, я тебе вітаю. Ставлю дякую. Теж лайки з двох аккаунтів. Ура! Зараз. Ми повинні це відсвяткувати. Ми це святкуємо лайками. Ура! Так, Крила, молодець. Це прям супер. Мені сподобалося. Дамір, як у тебе справи? Ти зміг? Та, ну, погано. Я все видалив. Чи свою картину? Капець, ладно. Я тоді зараз, ну, швидко... швидко що зроблю? Швидко... Зміню все ж таки на фон, можливо, колись захочете практикуватися. Так. Я зараз зроблю такий ізічний лабіринт. Ізичний? Ізичний і такий складний, я не знаю, просто буде щас треш. Та, я ж казав вам свою задумку, зараз він буде саме такий. Добре. Найскладніше легкий, як кажуть. Це буде цікаво, удачі. Але там треба буде трошки переробити. Я не буду повторяти вашу помилку і не буду малювати лабіринт як спрайт. Да, краще не треба, як бачиш. Молодець. Так, добре, тепер потрібно якось... А, все, зараз зроблю ізичний лабіринт. Ні, не надо. Що не треба? То в мене фіолетовий лабіринт щось заспавнився. Фіолетовий лабіринт, ну добре. Так, зроблю білим. Да, там просто... Да, там по дефолту у скретчі колір іде фіолетовий для всього, що ви робите. Ну, все, що малюєте, да. Так. Я зараз. Так. О, це я навіть переробив свою помилку. Я все змінив, зараз я вам покажу.
Так, чудово, я начебто переробив. Да, чудово. Так, зараз я вам теж покажу. Я змінив все, як потрібно. Тепер у мене лабіринт іде як фон. Тому якщо ви перейдете... А, так, це тільки врубилася демонстрація. Я зробив ту штуку як фон. Трошки спростив лабіринт. Тому якщо ви вдруг захочете там щось позмінювати, як Кирило, то... Можете переходити ще раз за цим посиланням, і все буде працювати. Тепер нормально. Я просто не знав навіть, що така проблема є з проектом, якщо чесно. Тому, вибачте, я трошки, да, протупую. Видимир, мені здається, ти щось скажеш, але у тебе вимкнений мікрофон. Та ні, нічого. А, да, все, вибачте, я щось помилився. Так, як там твої успіхи? Все добре? Якщо хочете, можемо вже пограти. Хочете? Так. Так? Ну, давайте. Да. Якщо що, то можете... да, дивіться, я тут переробив. Там скину вам послання. Можете потім попрактикуватися просто самостійно, якщо там чимось, ну, щось хочете робити. Можна попрактикуватися повністю самостійно. Тут так само пишемо код для того, щоб пройти лабіринт. Ну і обираємо, де буде знаходитися фініш. Але тепер тут вже все розумно зроблено. Тут іде лабіринт як фон. От, тому все чудово. Так, послання вам скинув. Ну тоді, якщо всі не проти, давайте пограємо тоді. Так, я сподіваюся, правила гри вам тоді зрозумілі. Ну так, але почніть ви, мабуть. Мені почати? Добре. Ну, давайте. Так, щоб ми зрозуміли. Добре, давайте. Я для початку тоді правильно на всяк випадок повторю. Значить, ця гра, вона, скажімо так, класно розвиває вміння щось пояснювати. А фактично, програмування – це є пояснення. Да? Ми просто комп'ютеру пояснюємо те, що нам робити. І ця гра, вона трошки розвиває таке алгоритмічне мислення, ваше художнє мислення, вашу уяву. Задача, я думаю, зрозуміла. Ми обираємо слово, описуємо його, називаючи це слово, потім всі інші вгадують. Так, ну поїхали. Якщо ви хочете, щоб я був там першим. у вас зліва рожева двійка, яку я брав колись у камбі. Оця, так? Да, вона Так. така миленька, мені теж сподобалася. Тільки ви її пофарбували у фіолетовий. Скопіювали оцю ось рожеву і пофарбували у фіолетовий. Так, так. Бо в мене тут фіолетовий дизайн вийшов. Не знаю, чому саме фіолетовий, але why not? Так, ну, добре. Тоді давайте я почну. Не знаю, ваші описи можуть бути якимось неочевидними. Ну, бажано, щоб вони були неочевидними. А мій опис буде простим, так чисто для тесту. Я згадав щось, з допомогою чого ми слухаємо музику. Радіо? Радіо, ні. Так, опишіть його. Я це все тільки крізь що ми слухаємо музику, що ли, і все? Ну, він складається з проводка, з динаміків, які... Наушники? Навушники? Так, да, навушники. Це був дуже легкий опис. Ну, супер. Так, тепер вам зрозуміло, як це грати, так? Да? Так, у так супер. Декілька словами, так? Да, обирати слово... Можете придумувати, ну, бачите, да, придумувати описи якісь прям складні. Ну, не так, як я, не знаю, там, навушники – це те, з допомогою чого ми слухаємо музику. Це буде очевидно. Можете придумувати щось таке більш складне і задавати питання по ходу людині, яка пояснює слово, щоб зрозуміти, що це слово. Так, ну, тоді хто продовжить? Хто візьме у мене чергу? Можливо, Дамір? Тамір не проти? Супер. Тоді... Складно без цього жити. Складно без цього жити? Інтернет?
Та ні. Можливо, вода. Так. Ого, Кирило прям в точку. Молодець. Так, тепер Кирило. Капець, я навіть не думав про воду. Капець. Ну добре, Кирило, тоді продовжуй ти. Ну добре, давайте. Зараз я подумаю. Зараз. Хотіла б ще складне. Думаю, зараз. Можна на секунду подумати? Можна, можна. Це на комп'ютері. Додаток? Майже. А ще... дайте ще якусь опис подумати, якийсь не занадто легкий, не занадто складний. Ні, зараз. Це, якби... Це... додаток. Так, додаток. Додаток. Це, як, не знаю, браузер. Браузер Google. Воно оранжеве, воно оранжеве. Ще це як сайт можна, существує як сайт. Google Chrome. Майже, Google Chrome це не сайт. Окей. Дамір, буду з тебе якісь ідеї. Скреч? Чи можна... Скреч помаранчевий. Так, Дамір, як це вода? Скреч, вау. Я теж навіть про це не думав. Ну супер, молодці. Так, хто буде наступний? Ілля, хочеш Я. бути наступним? Так. Супер, давай. З цього можна пити воду. Стакан або чашка. Ні. Ні, цікаво. Що? Дамір сказав кран. Типу кран. Ні. З якого водичка тече. Ні. Можете задавати якісь наводящі питання, не знаю, там про колір, форму, про щось ще. Бокал? Ні. Давайте якесь наводяще питання тоді спробуємо задати. Окей, це можливо термос. Чайник, чашка. Ні. А цей предмет великий? А можливо, це бутилка? Можливо, це бутилка? Так, це бутилка. Ага, бутилка, супер. Супер. Так, ну добре. Складно було. Да, це я вже такий, було складно. Я такий подумав. З чого ж ще ми п'ємо, ага. Так, да, це вже було незвично. Так, хто хоче бути наступним? Можливо, Дамір, знову? Давайте тепер спробуємо якісь складні слова, прям, які не прийдуть в голову. Спробуємо такий раунд складних я слів. Я вигадав вже. Що, Кирило, вибач, будь ласка. Я вже вигадав. Вигадав? Так, супер. Тоді... Можеш починати тоді, да. А потім продовжимо тоді Деміром і Іллею. Це... зараз. Це є у горі. Небо, сонце, космос. Ні, це було б занадто легко, Демір. Подумай ще. Пробуйте задавати якісь наводящі питання, які типу, це щось живе? О, які ну добре, ну добре, я вам скажу, що це таке, яке воно. Добре, це
Добре, я полегшу трошки завдання. Це з Майнкрафту, і воно з'являється ночі. І, до речі, я з ним зараз працюю. Я з ним працюю. Це з Майнкрафту, і воно з'являється в Майнкрафті вночі. Це вже складно, тим більше для мене. Так, Ще воно спробуйте. взривається. Ще воно взривається. Кріпер. Так. Ага, окей. Ну, після слів, що воно взривається, навіть я вже зрозумів трошки, що вже давно не грав. Ну, молодець, Крило, це було вже більш складне слово. Це було супер. Да, звісно, Демір, давай. Давай тепер ти. Українська кришнова тварина. Це вогнить. Патрон! Патрон! Тримає цей район. Пес патрон, Кирило, молодець. Вау, з першої попитки. Ну це було круто, окей. Ну, але це не очевидне слово, але ви його так швидко гадали, вау, клас. Я спочатку сказав водний. А можна я зараз скажу про цікаву ідейка? Цікава. Ага, звісно. Переміщаються. Одне слово, переміщаються. А, можливо. Спрайт у скретчі? Це вже думала. Тільки... Ні. Ні. Добре, це не спрайт у скретчі. А було доволі прикольно. Було б забавно. Окей, це щось живе, не живе, переміщається. Дамір, ти не переміщаєш. Вам сказати, хто допомагає йому переміщатися? Давай. Люди. Люди. Добре, ви це зараз бачите. Ви це зараз бачите. Машина? Та ні, ви всі це зараз бачите. А, окей, я здогадався, але вже не буду говорити. Літак? Та ні, ви це зараз бачите, прямо на своїх очах. Ноутбук? Та ні. Екран? Але... Ну, екран. А що на екрані зараз? Зараз презентація. Презентація, а що на цьому слайді? Шахмат. Правильно. Так, правильно. Супер. Шахмат. Ура, я все ж таки. Супер. Добре, Демір теж даю 5. Добре, пусть. Так, да, давайте спочатку я, потім Крило. Це їжа, це ягода. Малина. Добре, ні, це буде неочевидно. Може, гарбуз, арбуз? Калина. Ні, це може бути калина. Це кавун. Кавун. Бо я подумав, тому що кавун – це фрукт, якби. Це ягода. Це ягода, тобто так, це ягода. І не буде щось очевидне. Тобто малина або калина, це очевидно, це видно, що це воно, ну, це, типу, це видно, що це як його називають? Ягода, так. Да. Ягода. Дякую тобі. Ти мені подарував ідейку. Дякую тобі, Ілля. Ти знаєш, що там. Ну, прикольно. Ви вже навіть. Ну, ладно. Це було неочевидне слово, прикольно. Я спочатку чомусь, чесно скажу, подумав помідор. Не це знаю, ж чому. Це ягода. Ну, там, по-моєму, теж якийсь нюанс, що помідор – це, типу, якийсь фрукт. Я чомусь подумав, ягода і неочевидно. Ну, помідор. Ну, от так працює мій мозок. Так, ну, Ілля, молодець, це було круто. Круте слово, супер. Так, так.
Тепер хто? А давайте Кирило, і потім Демір, і можемо потім пройти ще спробувати виконати ще одне запитання швиденько. Ну, добре, я вам скажу щось таке, загадаю, що ви не здогадаєтеся. А ну давай. Добре. Це бос з Майнкрафту. Дракон? Майже, Демір, але він складніше. І сушитель? Майже, майже. Це один з трьох босів в Майнкрафті. Варден, так, він з тиші. Так, Варден, правильно. Тепер я. Давай, Демір, потім поясните мені, що таке Варден, бо я не знаю. Я покажу. Ви зробите демонстрацію екрану, я вам покажу, що таке Варден. А, добре, давайте тоді послухаємо Деміра, і потім покажете мені, що це таке. Мені прямо ж цікаво, як на Майнкрафт зміниться. А, Демір, будь ласка. Це трава. Трава. Так, трава. Це квіти. Трава. Може ще? Ні. Це квіти? Ні. Це кущі? Ні. Не квіти, не кущі, а трава, жесть. Це, мабуть, щось складне. А це є на слайді у презентації? Та ні, нема. Що полистайте, може є? Полистайте, так, це ще один слайд, ще один, ще один. Ну, мабуть, немає. Та ні, нема. Так, печалька. Так, ну давайте ще спробуємо Деміру якісь наводящі питання задати. А почекайте, почекайте, почекайте. У мене є одна замітка. Для вас. А, якщо будете збиратися пограти у Майнкрафт, подивіться цього. Зайдіть на канал. Що криво бачите? Періодично вас погано чую. Зараз чутно мене? Да, зараз чутно. А, ось. Якщо захочете все-таки роздуплитися, що таке Майнкрафт, якщо захочете пограти, то, значить так, подивіться якийсь канал, на якому розповідають про Майнкрафт. Наприклад, я знаю один такий, на замітку собі поставив, я його дивлюся. Ну, подивіться, коротше говоря, якийсь канал, і щоб вони там розповіли про нові оновлення і так далі. Добре, я потім дивлюся, мабуть, багато нового відкрию. Якщо ви будете грати, то ви будете просто в шоці, що там з'явилося. Там з'явився Назаріт, там з'явився вишньовий біом, нюхачі, верблюди, Варден і так далі. І древні города ще з'явилися. Сенсор, скалк. Так, скалк весь. І куча всього просто. А саме нова версія ще 1.20.22. А в яке ви грали в оновлення? Ой, я не пам'ятаю, там щось 1.4, щось там, ось таке. Це було дуже давно. 1.4? Так, і там ще якась циферка була. А зараз у нас 1.20 обновлення. Чесно, я вже знаю далі ці цифри. Я покажу вам Вардена і Древні города зараз, в кінці уроку, добре? Добре. А ми ж так і не згадали, до речі, слово Деміра. Так, це трава. Це свідомо не трава. Вам підказати якесь слово? Давай, можеш підказати там букву, наприклад, з якої починається? Це екзотичне щось. Якщо що? Це екзотично. Екзотично. Чомусь у голову, ладно, не буду казати це, ваша здача відгадувати, але буде цікаво, якщо я вгадаю це слово. Якщо це, я не знаю, трав екзотично.
Можливо. Ой, це використовується Ну, на цій траві. Ні. Це використовується на кухні, Дамір? Так, складно. Адемір, тут теж щось неочевидно, так? Да? Ну, так. Зараз я якусь підсказку. Ви про це говорите майже кожен день. Ви користуєтесь цим кожен день. Це складно. І бачите кожен день. Хоч... А росте воно... Ну, кожен... Ви бачите плоди цієї рослини кожен день. Яблук. Ага. А на цій траві ростуть якісь фрукти? Так. А Так, ці фрукти великі... – це ягоди. А фрукти – ці ягоди. А ці фрукти якісь великі? Також і маліна. Ну, не дуже великий. Є різні сорти. Є сорт бебі. Маленький. Ага, так. Ілля що, каже, можливо, це малий клубника? Ні. Та ні. В екзотиках... Ну, бо воно маленьке, реально. Ну, воно не таке велике, не дуже маленьке. Спитайте краще, мабуть, колір, розмір. Ось таке, я думаю, вам ну, розмір десь... Ну, розмір невеличкий, колір... Ну... Колір краще не кажу, плода, де жила. Плода цієї рослини жовтий. Ну все, тепер буде очевидно. Точно. Ну, відгадала. Ну, я вже точно знаю, що це, але... Хочу, щоб здогадалися, що Кирило або Ілля. Я не розумію, що це. Ну, це, мабуть, банан, так? Да? Банан же він росте фактично там, як на траві, ну, да? Так, він росте на траві, а сам він ягода. Ура! Я відгадав слово банан. Я спочатку думав, що це ананас. Такий екзотичний. Він так, також що... на траві. Да. От я чомусь подумав про ананас. Так, ну круто, молодці. Ну що, давайте тоді, мабуть, я вам покажу ще одне завдання, яке я вам пропоную взяти чисто на практику, якщо вам буде цікаво. Я ще на сьогодні створив отаке цікавеньке завдання, воно прямо з предісторії. Я зараз вам його покажу. Так, зараз я зайду. Взагалі, вам було цікаво щось таке гратися, чи не дуже? Розкажіть, щоб я знав, що готувати, якщо що. Так, мені сподобалося. Супер. Супер. Чудово. Мені також сподобалось. Чудово, дякую. Тоді спробую якісь ще ігри готувати там паралельно. Так, дивіться, значить, ще одне завдання я вам підготував. Значить, вам потрібно запрограмувати справжній комп'ютер у Scratch. У чому заключається ваше завдання? От, наприклад, у вас є завдання купити ноутбук, да? І ви хочете, щоб цей ноутбук був або сірий із великим екраном, або щоб він був білим і невеличким. При цьому ви хочете, щоб він мав не менше 128 гігабайтів пам'яті, і ви хочете замовити його з доставкою. Ваше завдання, ну, у вас є у скретчику така моделька пристрою, да, такий комп'ютер. І вам потрібно для цього комп'ютера написати програмку, по яку ви будете заносити дані про ваш комп'ютер, який ви хотіли б купити. І ця програмка має видавати інформацію, чи підходить цей комп'ютер вам під ваші нужди. Давайте переглянемо код. Да, це завдання я взяв з одного підручника по інформатиці колись. Там воно трошки не так виглядало, як ось тут. Там на прикладі побудови комп'ютера для вибору чогось показувалися електричні схеми. Теж дуже цікаво. Але тут я трошки спростив завдання. Значить, у нас є 4 змінні. Колір, пам'ять, розмір екрану і доставка. Значить, колір
Це може бути якесь слово, там, наприклад, сірий, чорний, або, наприклад, білий, тобто якось так, там, рожевий, щось таке. Ну, наприклад, залишу будемо сірий. Ми будемо з вами робити? Ні-ні, це вже пропоную, мабуть, самостійно зробити, якщо у вас буде бажання, бо у нас вже, на жаль, мало часу. А потім у вас є змінна пам'ять. Це якесь число, так? Наприклад, там 100, 150 – це кількість пам'яті на вашому комп'ютері. Наприклад, залишу 128. А розмір екрану. Розмір екрану може бути або там маленький, наприклад, або середній, або, наприклад, великий. Ну, якось ось так, да? А доставка. Вона може приймати або значення так, або значення ні. Тобто, якщо ця змінна, якщо ви тут ведете так, то, типу, ви берете ноутбук з доставкою, а якщо ні, то без доставки. Ось так. І у вас є тут команда. Вас не чутно. Ви зависли. Ви зависли. Хто організатор? Кто-нибудь? Кто-нибудь? А у вчителя закінчилося зарядник телефонів. Їх погано. Будемо його чекати. Так, все, я знову тут, боже, вибачаюсь. Я поставив телефон на зарядку, ви уявляєте такий прикол. Поставив на зарядку, а не вімкнув удлінітель, який була зарядка. Вибачте. Так, мене чутно нормально, так? Так. Супер, дуже вибачаюсь. Так, значить, продовжимо з цим завданням, яке чисто пропоную вам на практику, якщо буде цікаво. Значить, вам потрібно написати доповнення до оцього блоку перевірити ноутбук. Вам потрібно, щоб ця команда, вона брала оці зміни і перевіряла ноутбук, чи підходить він вам під ваші нужди. Якщо підходить під нужди, то ви маєте, наприклад, там видавати повідомлення «все підходить». Ну, якось так. Так? Просто підходить або «все підходить». А як... Так, так, так. А як перевіряти, чи він такий, як потрібно? Перевіряти. Дивіться, у вас тут є
Ось я у завданні виписав, що у вас є якби такі вимоги до ноутбука. Він має бути або сірим і мати невелик, і мати великий екран, або якщо він білий, то він має бути невеличким. А потім ноутбук має бути з доставкою та мати не менше, ну він має мати, да, не менше 128 ГБ пам'яті. От ви можете ну, перевіряти це наступним чином. Брати там, наприклад, якщо брати якусь там зміну, наприклад, там колір, дорівнює там сірий і так далі. Тобто так писати багато-багато умов на перевірку. Або можна тут також користуватися цими командами і або не. Теж вони будуть дуже корисними. Наприклад, комп'ютер має бути сірим і мати великий екран. Тобто, якщо колір сірий і великий екран, тобто ось так, і розмір екрану великий, то, наприклад, ми будемо вводити повідомлення, що комп'ютер підходить. Наприклад, там говорити підходить. А потім дивимося далі. А що він ще має мати? Він має бути з доставкою та мати там не менше 128 ГБ пам'яті. Ми це також додаємо в умови. Тобто, наприклад, якщо кількість пам'яті у нас має бути більше за 128. Тобто пам'ять більше за 128, якось так. І має бути також доставка. Ми можемо так це об'єднати. Там, наприклад, якщо пам'ять більше, ніж 128, і там доставка дорівнює так, то тоді нам все підходить. Ось так. Ви можете об'єднувати ці умови якимось іншим чином. Наприклад, додавати більше оцих блоків і таким чином у вас буде менше набагато умов. Наприклад, ось так. Тобто це завдання більше на практику оцих умов. Ось так. Потім вам потрібно прописати ось декілька таких умов, щоб покрити всі ці, ну, ваші забаганки, да, скажімо так, які дані в завданні. Да, Кирило підняв руку, да, будь ласка, Кирило. Це нам потрібно зробити зараз, так? Ні, це чисто так. Я придумав вам завдання, чисто так, на практику, якщо у вас буде бажання там колись вдома попрактикуватися. Я вам скину посилання. Так, посилання. Ось воно. Все, посилання у вас є, можете його скопіювати собі, або просто зайти на мою сторінку, і там буде цей проект. Якщо вам буде цікаво, так, самому чимось цікавим зайнятися по програмуванню, то можете цим зайнятися. А в цілому завдання, я сподіваюся, більш-менш зрозуміло, так? Так, зрозуміло. Чудово. Можете там, не знаю, або сфотографувати, якщо вам дійсно цікаво це зробити, оці вимоги, да? Або можете, ну, я можу розписати це прямо у скретчику, прямо на сайті, що потрібно зробити, як вам буде зручніше. Добре. Розписати на сайті, так? Да? Розписати. Супер, чудово, я тоді розпишу зараз. А, да, Крило, ще підняв руку, да, будь ласка. У мене зараз цей, як його називається, розіграш, казино. Хочете прийняти участь? Безплатно. Да. Безплатно. Вибач, Кирило, я не граю в азартні ігри. Ну добре, але це просто скречі, гра скречі. Це гра скречі. Ну, якщо ви зможете її отримати, ой, пройти, то ви отримаєте подарунок. Так, ну добре. Давайте пограємо в гру Кирило. А в чому заключається гра? Ви не пройдете. Зараз. Не пройдемо, ну зараз. Що ми не пройдемо? А що ми не пройдемо? Я создав спрайта. Ось кріпер стоїть. І он подаруночок. До нього потрібно якось добратися. А це в скретчі, так? Так. Як що до нього добратися? Подумайте, як до нього добратися. Добре, а що за подарунок? Просто подарунок. О, от Демір правильне питання задає, що за подарунок взагалі? Чи є сенс працювати? Є. Це гроші. Гарно, ви отримуєте цей подарунок. Подумайте.
Ну, я зрозумів. Ти, мабуть, там створив стіночку якусь іншого кольору, да? І через неї можна проходити. Ну, майже. Подивіться, зараз я беру. Зараз. Ось, дивіться. У мене тут всякі що таке? А де мій? А. Так, добре. Зараз беремо чарівний скрипт. Саме сюди натискаємо. Ось, зараз чекайте. Так, я подивлюся, хоч, щоб йти за якимось нормальним подарунком. Ні, я не знаю. О. Я трохи неправильно зробив. Я спочатку подивлюся код, а потім вже буду проходити це. А то вдруг там нічого нема. Але добре, я все-таки скажу вам, там нічого грошового подаруночку нема. Думаю, це зрозуміло. Грошей там нема. Там, якщо ти торкаєшся кольору такого ж, як подаруночок, то ти отримуєш, зараз я покажу, що. То ти отримуєш. Зараз, оскільки я не можу, я неправильно зробив, то я зроблю отак от. Беремо подаруночок. Тому так. Ти отримав подарунок, баланс 1000 IQ, 1000 баланс. На балансі 1000. Що нам цей баланс допоможе? Вийшли з цього, скажіть, скретчу, та все, в нас ніякого балансу нема. Ну, добре. Так, баланс обнулиться. Грустно. Добре, ні, не обнулиться, оскільки у мене... Я пересунув подаруночок, і тепер кріпер завжди торкається цього синього кольору. І він завжди каже, ти отримав подарунок, баланс 1000 IQ. Ну, добре, там потрібно просто пройти через одну потайну стінку. Через одну потайну стінку і все. І ти торкаєшся цього подарунку. Це хардкор, якщо ти його пройшов, то у тебе баланс 1000 IQ. Все. А якщо в нас буде всього лише одна спроба пройти? Ні, просто якщо ти будеш торкатися чорного, то ти будеш повертатися в самий початок. А там сірий. Там світло-світло-чорний, там світло-чорний. І гарно не видно, що це... А можна він... сідати посилання? Дай на себе посилання, а то я не бачу людей це в чаті. О, я не можу сказати. Мабуть, ми не добре, Крило, там є у чатику вечорниць, там інструкція є, як викласти проєкт на скретч, щоб він зберігся там на сайтику. Можеш подивитися і до наступного разу зберегти, ми подивимося разом. А що де на вечорниця? Я чогось не бачу, ніякого зараз подивлюся. Це там десь... якщо зайти в телеграм? Да, там десь зверху. Да, там десь зверху є інструкція, як викласти проєкт свій. Кирило, можеш подивитися і потім викласти. І у мене ще є питання. Ага, да, будь ласка. А ви казали, що надо сте презент, щоб я не наступала. Надо сте дозвол на цей. Демонстрацію екрану. А, так, доступ є. Да, все є. Так, доступ є. Зараз я підготую. О, зараз війду. І... Фейер. Та блін. Добре. Це ти якийсь проєкт хочеш показати? А як демонструвати екран? А тут є прям по центру кнопочка демонстрація. Да, але саме Google як? Google, там можна перейти у... там прям знизу можна просто брати вкладку, яку ти можеш продемонструвати. А як? Тут у мене є в кінці Share Whiteboard. І камера, і скрін, bookmark, і так далі. Web URL, документ, фото, бокс, Google Drive, і так далі. А ти з телефону, так? Так. Ось з телефону я навіть не підкажу. Там десь має бути просто кнопочка демонстрації екрану.
Вона на телефоні також, по-моєму, є. Зараз я подивлюся. Ну так, є share. Да, да, ось є. Share, Так. поділитися. Можеш Я на не цю кнопочку натискаю, натиснути? а далі. Я на неї натискаю, а далі. Там має з'явитися вкладка, яку ти можеш продемонструвати. Ні, тут є Microsoft OneDrive, типу, як і чи ще що я повинен демонструвати. Так, добре, я зараз спробую. Ой. Зараз трошки. А вам видно щось чи ні? Ні, на жаль, ні. А, А може, давай тоді я подивлюся до я наступного поняв, я поняв. разу, як. А ну, почекайте, будь ласка. Зараз я кое-що зроблю. Добре, давайте, бо нам вже треба завершувати вже 45 хвилин. Ми почали в 35. Зараз трошки залишилося. Я цей зроблю скрін. Оп. Зроб.